Нагородити орденом за мужність третього ступеня Матвіїв Марію Анатоліївну, учасника Революції Гідності. Я дуже дякую за нагороду. Майже 4 роки. І здається, що ми стоїмо на місці. Але Революція Гідності надала напрямок. А на тому напрямку будуть люди, які будуть відсіватися. І я думаю, все в нас буде добре. Слава Україні! Героям!